З метою запобігання ухиленню від сплати податків в Україні запроваджено ліміт на грошові перекази з картки на картку 150 тисяч гривень на місяць. Таке обмеження ввели насамперед у рамках боротьби з так званими дропами. У Нацбанку пояснили, обсяг відповідних операцій, що обслуговують схеми ухилення від сплати податків, може становити сотні мільярдів гривень. Кошти мали йти у державний бюджет, що особливо важливо під час війни. НБУ і надалі займатиме непохитну позицію. Всі учасники фінансового ринку мають дотримуватися вимог законодавства, зокрема у сфері запобігання та протидії легалізації відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом та фінансування тероризму, та боротися з безліцензіонною діяльністю. Такий ліміт ускладнив для дропів здійснення незаконних операцій, переконані фахівці Нацбанку. Режим діяльності фінансового сектора не передбачає толерантності до незаконних схем ухилення від сплати податків, що є одним із елементів тіньової економіки. Що мається на увазі під терміном «дропи», теж пояснили у Нацбанку. Дропи – це клієнти банку, які продають доступ до власних карткових рахунків третім особам, для яких вони слугують транзитними рахунками для переказу та відмивання грошей. У 2024 році банки розірвали співпрацю з понад 80 тисячами клієнтів через роботу в системі дропів. Через картки дропів могло перераховуватися до 200 мільярдів гривень на рік. Наша позиція – ринок не повинен бути зарегульованим. Але в ситуації, коли бюджет втрачає мільярдні суми податків через протиправні схеми, такі кроки необхідні. Обмеження на грошові перекази у вигляді ліміту 150 тисяч гривень працює з 1 жовтня поточного року. Поки що його ввели на півроку, зазначають у Нацбанку. При цьому 98% клієнтів банків обмеження не торкнуться, адже українці не оперують відповідними сумами щодня. Були побоювання, кажуть у Нацбанку, що це завадить донатам. Проте ліміт не застосовують для рахунків легальних волонтерів. Ліміти не вплинуть на їхню діяльність. Обмеження не стосується також перерахування коштів за реквізитами ІБН. Тобто, якщо хтось має потребу перерахувати 200 тисяч гривень, то жодної проблеми в цьому немає. І ще важливо розуміти, що це обмеження тимчасове. Обмеження не стосується операцій волонтерів, які відповідають критеріям, встановленим постановою НБУ. Операції громадян, у яких щомісячний дохід з підтверджених джерел перевищує суму ліміту. Операції між власниками рахунками клієнта в одній банківській установі. Переказів юросіб та під час переказів за реквізитами Айбан. Яна Біляєва, Дмитро Нгуен, Олексій Муравйов. Харків. Новини.